Друга світова війна стала однією з найжорстокіших та найкривавіших в історії людства. Ставлення ж росіян до цієї війни, яка забрала мільйони життів, кардинально різниця від усього цивілізованого та демократичного світу. Замість вшанування пам'яті загиблих, вони влаштовують танці на кістках та продовжують свої побєдобєсія на парадах 9 травня. Українці ж мають зовсім іншу думку стосовно цього дня. Стосовно 8 і 9 травня, взагалі, це для вас дні свята, чи от що для вас, що ви вкладаєте в ці дні, який сенс свій особливий? Ну, для мене це якби день перемоги над нацистською Німеччиною, над нацистами. 9, якщо чесно, я не святкую. Я більше схиляюсь до 8 травня. Нічого навіть не вкладаю. Це не свято, це більше день пам'яті, особливо 8 травня, як у нас. Для мене це насамперед день пам'яті. Ну, а зараз це змінилося, то я вважаю, як потрібно бути, що буде 8. Так що хай буде 8. І, в принципі, свята російського походження я не підтримую. Вони святкують перемогу сили, перемогу сильного, ігнорування свободи, примусу права. Я за те, щоб ми святкували свята, які підкреслюють нашу ідентичність як держава, і щоб ми відмовились від цього російського. Взагалі, з початком повномасштабного вторгнення у вас змінилось уявлення про війну, в принципі? Бо ми раніше читали, бачили в книжках, а зараз, от, грубо кажучи, живемо в війні. Про війну в цілому мається на увазі? Ну так, це взагалі не те, що як нам припідносилось. Звичайно, міняється. В принципі, для всіх, я думаю, змінилось уявлення, що таке війна і як це взагалі відбувається. Ми вже все це відчуваємо, знаємо, що таке війна, яка була та війна, більше вже взнаємо, читаючи, і зрівнюємо. Все те, що от я вивчав в школі, те, що нам там насаджували на голови чи в голови наші, то все воно було суцільною брехнею. Коли я навчалась в школі, війну героїзували, щоб якось це було так більш достойно. І що немає тут ніякого романтизму або ще чогось. Це просто страшна річ, і кров, і сльози. Навіть до сьогодні розкривають багато фактів, міфів, яких от насправді не було. Спочатку писали в історію, потім піднімають архіви, і виявляється, що цього не було. Можливо, от ви знаєте якийсь такий факт, якусь інформацію? Як... Ну, міфи розвінчались, коли відкрились документи, і виявилось, що війна – це дуже страшна справа. Багато всього трагічного знаємо. Як людей катували, як їх забирали, приїжджали вночі, і про це нам, звичайно, що не розповідали. Наприклад, про жертви України, скільки було наших саме співвітчизників, скільки саме українців постраждало, що все... Я не можу сказати, що я відкрила щось нове для себе, бо я завжди знала, що СРСР – це, така комуністична держава, яка репресувала жорстоко наших українських митців, і, в принципі, всю правду я вже знала давно. Але от росіяни святкують 9 травня. Що б ви їм побажали в це свято для них? Розуму набратися. Розуму трошки. Ну, щоб вони не сходили з розуму, щоб вони вже зрозуміли, що це таке в нас робиться. Бажаю їм рано чи пізно прийти до усвідомлення того, що війна – це погано. Да, що їм побажати, якщо вони прилізли до нас? Хай живуть своїм життям і нас не чіпають. Забратися з нашої землі або залишитись в ній назавжди. Смачну бавовну на Червоній площі. Я хочу побажати дрону на Червоній площі. Я би їм побажав всім тим 140 мільйонам піти за російським кораблем, залити все то бетоном і поставити забор з крокодилами. Що їм побажати? Щоб вони здохли всі. Щоб вони швидше здохли всі. Все буде добре в нас.